Під Києвом загули бензопилки. В Гостомелі вже 2 тижні знищують столітні сосни, аби звільнити ділянку для забудови. Місцеві, певні, орудують не на своїй землі, а на столичній. Чиновники ж кажуть, наділи роздали за законом. Чия земля, в розслідуванні Сергія Стеценка. Цей ліс належить громаді міста Києва. Виробка дерев тут категорично заборонена, про що свідчить ось ця табличка. Та попри це гостомельські чиновники віддали цю землю під забудову. Жертвами цього стали столітні сосни, які вже протягом 2 тижнів нещадно ріжуть, аби підготувати цю ділянку під будівництво. Кілька десятків повалених дерев лише за сьогоднішній ранок. Щойно місцеві мешканці побачили людей з бензопилками, покликали міліцію. Все уничтожено, все продали. Правоохоронці одразу починають пошукову операцію. Ми не бачили, де воно могли бути взагалі. А що, два нікого? Немає. Та за годину пошуку нікого не знаходять. На погук мешканців одразу приїжджає лісничий з Києва, показує нам карту. На ній ця ділянка належить столиці. Зрізано більше 500 дерев, вік яких сягає за 120-130 років. Лісничий пояснює, у господаря начебто є акти на цю ділянку. Її надала Гостомельська селищна рада. Однак як депутати могли роздати фактично чужу землю, Борис Кутенко досі не розуміє. Існують межові знаки, які встановлені в 50-х роках, бетонні, на яких написано «Межа міста Києва». Чому так сталося, намагається пояснити один із місцевих обранців. Василь Вознюк каже, він єдиний, хто голосував проти. Один я почав задавати питання. Покрутили возле пальця візком, валь пальцем возле візка. От і все. І я зрозумів, що там нема чого розпинатися, нема чого метати той бісер. Депутат каже, землю роздали під пильним керівництвом селищного голови Гостомеля. Йдемо до нього. Добрий день. А ми до вас. Ваша телекомпанія була тут не раз вже. Я давав пояснення. Давайте ще раз пояснення. А чого ще раз? Та все ж Анатолій Кириченко погоджується повторити. Каже, ділянки почали роздавати ще 2009-го. Усі дозвільні документи є. Де ж пролягає межа між селищем Гостомель та Києвом, голова не знає. Гостомель з Києвом затвердили межі? Покажіть нам документи. Які межі? Межі селища затверджені? Я не знаю. До мене примінені їх не затверджили. А до мене, може, затверджили. Не знаю. Попри необізнаність у межах власного селища, Кириченко демонструє витяги з кадастру та показує карту, мовляв, межі із Києвом визначили самостійно сільські депутати. І тепер все, що за 150 метрів від дороги, власність Гостомеля. Іде кордон, бачите? Це кордон між Києвом і... Це земля Гостомеля, вам так казати. 150 метрів глибина. 150 метрів від дороги? Да, так. Але ми тільки 50 метрів це роздали, так, полоску. Це земля Гостомеля, будемо так казати. Ну, ось це каже селищний голова Гостомеля, що це їх земля фактично. Це абсолютний нонсенс. Є чіткі реперні точки, вони не можуть бути 50 метрів від дороги. Вони встановлюються, звичайно, по дорогах. Ось так коментує цю історію голова екологічної комісії Київради Денис Москаль. Він твердить, межі Києва чітко затверджені. І про жодні 150 метрів від дороги не може йти й мови. Це є земля міста Києва. На жаль, до цих пір голови селищних рад продовжують займатися земельним дерибаном. Місцеві мешканці також не вірять селищному голові. У підтвердження своєї позиції принесли чиновнику подарунок. Ми виявляємо свій протест до нашої влади. Подарунки не приймає. Ми хочемо передати, може люди. Передайте кому-небудь. Місцеві активісти вже звернулись до столичної прокуратури. Там пообіцяли вже найближчим часом владнати конфлікт та покарати винних. Але це вже ніяк не допоможе зрубаним соснам. Сергій Стеценко, Олена Жижера та Олексій Жиленко. Програма «Вікна» СТВ.